Команда програми «Сьогодні» каналу «Україна» та американська соціологічна компанія «Edison Research» продовжують вивчати настрої українців перед парламентськими виборами. Ми запитали у громадян, за яку політсилу вони проголосували, якби вибори відбулися цієї неділі. Серед тих, хто голосуватиме та визначився з вибором, понад 40% віддадуть голоси за партію «Слуга народу» Дмитра Разумкова. 12,6% проголосують за платформу «За життя». Майже 11% за партію «Голос». Далі з розривом у 0,5% йдуть «Батьківщина», «Європейська солідарність». Ще місяць у запасі та непогані шанси потрапити у парламент мають «Сила і честь» Ігоря Смишка та радикальна партія Олега Ляшка. У них трохи менше за прохідний бар'єр. У решти партії значно нижчі показники.